враження двоякі. Повністю провалений перший тайм, який складався не по нашому сценарію. Швидкі голи надломили нас, і ми були такі розгублені, попали якусь паніку, зволили. Ну, другий тайм ми вийшли зовсім інші. І заміни повлияли, і якось хлопці вийшли більш розкуті, більш злі, і переломили його. Ви досить часто болісно реагували на рішення арбітра, відбиваючи навіть до кутового флажка. Як вам дія арбітра? Ну, дія арбітра, ви недовольні суддійством. Я, чесно кажучи, теж недовольний суддійством, але я розумію, що десь не було на одного футболіста менше, але так не повинні вести себе футболісти Чернігова, коли... Ну, це, я рахую, це була провокація, щоб наші футболісти відповіли, і ми нашому футболі, одному з них була показана така ж карточка, або червона, або жовта друга, бо дуже такі фоли на грані, ну, можна так дуже великі травми на мене нанести. А то емоції, дійсно, я реагував, але в такій грі попробую сісти на місці. Ще запитання, ви повернулися, мабуть, за довгий час з Чернігівна, стадіон оновлений, як вам новий газон? Нам, ми вчора тренувалися на запасному, ну, ми ввійшли в положення Десни, що це такі, він такі постелений цей газон. Ще вчора сказали, що це кращий газон в Україні, я не бачив кращого. Я не знаю, який там на Олімпійському, але на остальних, ну, це кращий газон, який є. Ще запитання. Наскільки вручення суперника допомогло вам сьогодні? Ну, воно дійсно допомогло грати на одну людину менше при, ну, так, давайте відверто, в таких погодних умовах. І Чернігову тяжко було, бо це завжди якесь... Але не завжди воно приносить результат. Є такі матчі, що команда 10-х ще може бути, наоборот, сплатитися і дати гру ще лучшу. Але так вийшло, що ми виграли. Да, вилучення помогло нам. На вашу думку, сьогодні вилучення було обґрунтоване з боку арбітра чи не обґрунтоване? Розумієте, якщо я зараз почну розбирати всі дії арбітра, то... Ні, на вашу думку, особисто, я не кажу розбирати. Я бачу момент, який стався. Він або повинен назначити штрафний, або... Або показати картку за симуляцію. Іншого не може бути. Там з двох одне, або картка, або штрафи наші ворота. Ну, давайте відверто. Ви рахуєте, гол ми забили першим тобі чистий чи ні? Ні. А чому? Ні. Як? Коли голкіпер вибігає з воріт, покидає свою воротарську цю майданчик і біжить в нашого гравця, то яке він має право це робити? Наш гравець просто стоїть. Ну. А вас з високо поняти нагору теж літяло? Я ж не кажу, я ж не апелюю до вас. Я просто кажу, що ви розбираєте судді, ви хочете суддійство розбирати, то ми далеко зайдемо. В Україні суддійство розбирати, це, по-моєму... Почекайте, ми зараз говоримо про суддійство. Ви сказали, що ваші братці там нікого не щипали. Сьогодні була досить груба гра з Лісни. А як ви прокоментуєте тоді, як ви ваші футболісти на стадіоні Фільмова, якого замінили? Дійсно травма. Ну. Ви скажете, що нічого там не було в цьому епізоді? Там було. Ну, там не було сумасшедшого подката з отакою ногою попіднятою. Я буду захищати своїх футболістів, розумієте? Ви, у вас думка, ви болієте за команду Десна Чернігів. Я тренер Колос Ковалівка. Що ви тут просто в мене кажете, що мої футболісти нікого не чіпали? Я не кажу, що не чіпали. Я ще раз кажу, я не кажу, що не чіпали. Я кажу, вони не грали так грубо на грані такої травми. Я ще вам розкажу. Ще запитання. Ну, це моя думка. Будь ласка. Руслан, а скажіть, коли команда неудачно стартувала при цілі явно попасть в прем'єр-лігу, коли була одночка у двох матчах, ви не почувствовали те, що вже заноситься до мокрого м'яча і далі вже немає ніякого? Ну, я не почувствував, бо в мене дуже велика підтримка від керівництва клуба. І розумієте, якщо бути відвертим, ми гарно грали в цих турах, де загубили очки. І якогось таких претензій було тільки за те, що ми згубили очки, а претензій до ігри не було. Хорошо, так каково були ваші чувства, коли чувство 0-2 на 13-й минуті? Чувства, як не вийшло, ще більше. Бо відверто Чернігів у нас там возив. Будь ласка. Ви перерву зробили відразу 3 хвилини.
Ну, ті хлопці, які грали в першому таймі, і вони теж старалися, але помилялися. Ну, тренер, коли 2-0 команда програє, повинен щось робити. Так що я зробив заміни, які порахував потрібним, а якби не виграли, то би не вгадав, не зробив би неправильно. Виграли, напевно, зробив правильно.